Чи могли проблеми з навчанням стати причиною загибелі іноземної студентки у Тернополі? Про це йтиметься сьогодні у програмі «Тема дня». Поряд зі мною декан факультету іноземних студентів Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського Петро Сельський. Доброго вечора. Добрий вечір. Поліція розглядає версію доведення до самогубства студентки з Нігерії Бадму Сололади Рафіат. Трагедія сталася 16 січня, повідомив начальник Нацполіції в області Олександр Богомол. Дивимося його коментар, потім повернемося. Сьогодні рідні загиблої звернулися до поліцейських, щоб озвучити свої версії, каже Олександр Богомол. Він розповів, яку інформацію зараз перевіряє поліція. Ми створили посилену слідчо-оперативну групу, яка працює з працівників по боротьбі з торгівлею людьми, управління карного розшуку, які на сьогодні працюють в першу чергу з родиною потерпілих, в другу чергу з діаспорою, нігерійською діаспорою, до якої входила студентка, в третю чергу з адміністрацією університету. Ми отримали також ту інформацію, що студентка напередодні була в досить непоганому психоемоційному стані, і варіантів виходу з кризи, коли вона не здала декілька екзаменів, було декілька. Тобто це не була кінцева точка, яка не мала подальшого розвитку, і вона могла там через рік перездати. Тобто цю інформацію всю ми маємо. Під час огляду місця події ми вилучили справді ємкість з-під отрути. По результатах розтину ми маємо інформацію, що вона померла від отруєння невідомої речовини. Взято відповідні біологічні зразки для того, щоб визначити цю речовину. Ми поєднаємо, звіримо, звичайно, чи це була та речовина, від якої вона померла, і в цьому об'ємі, який ми вилучили по місцю проживання. Вилучили відеоспостереження, де видно, що вона виходить із будинку. Спілкувалися, звичайно, з тою дівчинкою, в якої вона ночувала, бо це не було її постійне місце проживання. Маємо сьогодні доступ до її мобільного телефону і маємо ще додаткові версії про те, хто міг бути причетний до, скажімо так, або суїцидальних намірів, спонукань, або до смерті цієї дівчинки. Я не хочу говорити про те, що це було вбивство, адже ми не маємо поки що ніяких підтверджень, що воно могло бути вбивством, тому що на тілі потерпілої немає тілесних ушкоджень. Тобто, якби хтось силою заливав або погрожував, ну, хоча б під погрозою могло й бути випите, але поки що ми будь-яких даних, щоб підтверджували факт вбивства, не маємо. Звичайно, ми будемо в рамках кримінального провадження перевіряти версію доведення до самогубства, як і зі сторони тих осіб, з якими вона там спілкувалася, які були поряд, я не буду говорити там конкретно хто, але на що нам скаже родина, ми всі версії обов'язково перевіримо. Є родичі тут, є перекладач, є всі умови для того, щоб працювати. За словами Олександра Богомола, 16 січня тіло дівчини знайшов тернополянин біля будинку її одногрупниць на вулиці Тролейбусній. Він викликав поліцію та швидку. Дівчину без свідомості та в стані клінічної смерті госпіталізували до медзакладу. Там вона померла. В квартирі одногрупниць поліцейські знайшли прощальну записку. Почерк у ній зараз перевіряють слідчі. Студент медуніверситету Еммануель Турксон надав нам фото цієї записки. За його словами, в перекладі з англійської в ній йдеться: «Будь ласка, вибачте мене, я люблю всіх, я не можу це зробити. Скажіть, що ніхто в цьому не винен, це все, що мені залишилося». Отже, насамперед хочу запитати, коли студентка складала іспити, як він проходив? Дякую, Людмила. Найперше, дозвольте, я ще раз висловлю свої співчуття в ефірі всім друзям, всім рідним, всьому колективу університету з приводу передчасної смерті нашої дорогої Бадму Сололади Рафіат, яка сталася 16 січня цього року. Це велика втрата, це великий біль у моєму серці. Тому що молода дівчина пішла передчасно життя. Перед тим, дійсно, 15 січня був іспит, який вона складала. Це, власне, був вже третій шанс, як ми його називаємо, або перескладання іспита останнє.
яке відбувається при комісії, або ми ще називаємо комісійне прискладання. І можу зазначити, що комісійний іспит, до який ходить більше 10 осіб, фахових людей, проходив також в моїй присутності, бо я маю бути як декан присутній, без всіляких зловживань, відповідав точно відповідному положенню нашому щодо організації освітнього процесу в університеті. І ніяких зловживань чи порушень не було. На всі питання, які ставили студенти, вона не відповідала належним чином, тобто відповідь буде нижче рівня, мінімального рівня, відповідно вона отримала негативну оцінку, причому рішення комісії було одностайне. Чи спілкувалися ви зі студенткою безпосередньо у цей день? Чи помітили, який був в неї настрій тоді? Так, спілкувався. Ну, у мене сама важка місія. Сама важка місія декана – це після комісійного рішення ти маєш це оголосити, власне. І тоді треба мати обов'язково особистий контакт з студентом. Ми оголошуємо це ще особисто, чи коли ми маємо групу студентів, які не склали. І само собою потрібно сказати про те, що іспит не складений. Потрібно попередити, що буде відрахування, якщо це вже останній шанс. Хоча, звісно, відрахування відбувається безпосередньо в цей день. Ми про це тільки говоримо, але насправді є ціла процедура. Тобто за умови погодження з парламентом і підпису і належних підписів адміністраторів. Тому, звісно, я казав її про це. І реакція була емоційна. Я вам більше скажу, що, власне, я не бачив ще студентів, які би не емоційно реагували, коли вони отримують негативну оцінку. Взагалі іспит – це стрес. І кожного разу це стрес. Особливо іспити в медичному університеті. Сам згадую свої іспити – це стреси. Коли це на випускному курсі, коли це останній шанс, коли такі великі ставки, звісно, що стрес. Звісно, вона реагувала дуже емоційно, як і всі студенти. Проте це означало для неї крапку. Зразу хочу відзначити, тому що студентка мала можливість повторити семестр, навіть не весь рік, а семестр. Більше того, ми навіть давали можливість, і дотепер даємо, повторити окремі курси. Студентка мала відкриту візу, дійсно, на даний час візу, одну із заможних європейських країн, ближчих до нас, і, відповідно, вона могла без всякої перешкоди на цей час поїхати туди, побути, тим паче там в неї родина є, і відкрити візу вже потім студентську там, без всяких проблем. Тобто в неї не було невідворотності, як зазначив пан Богомол, в неї було декілька варіантів розвитку подій. З точки зору навчання це припинення на даний час, але це не остаточне відрахування з університету, мається на увазі без поновлення, це з правом поновлення, з можливістю повернення, і тому це не була, ще раз повторю, остання крапка. Хоча, звісно, негатив був, тому що третій шанс не складений, звісно, що це є негативно. Уточніть, чи вона єдина не склала тоді? Ні, не єдина. Там була ціла група студентів, 5 осіб. І більше того, скажу відразу, що в них була набагато складніша ситуація, тому що декілька з них, 3 осіб, вони мали вертатися додому, відкривати нові візи, тому більше за них, в принципі, потрібно було перейматися. Правда, там був ще один громадянин Польщі, там легша в нього була ситуація, аналогічна, напевне, з нею. В цих інших наших студентів, які були з країн Африки, було складніше, тому що після того, коли ти не складаєш іспит, ти маєш бути відрахований. А якщо відрахований, то втрачаєш право перебувати легально на території країни. Відповідно, тут же міграційне законодавство вмикається, так? І вже міграційні правила. І більше того, вони зараз жорсткі. Якщо раніше ми могли поновляти студентів на підготовче відділення, наприклад, чи якось їх сприяти, якось їхньому трансферу, переводу в інші університети після нескладання іспиту, то тепер це неможливо. І, відповідно, дуже-дуже складно, що робити далі. Тому, як правило, студенти, які мають нагоду вертатися, вони вертаються, відкривають візу і поновляються вже з вересня. Але, зокрема, для тої групи студентів було дуже особливе рішення, там таке екстраординарне, на наступний день вже, тому що ще ввечері ми його не мали, як і раніше не мали, тому що ситуація була відповідна і складна, відповідно, було прийнято рішення про те, що їм буде можливість допомогти шляхом поновлення спочатку на 5-й курс, там ціла така схема на 1,5 року назад, що ми раніше не робили, але вже так прийшлося, і потім вже аж спеціальний трансфер в інші університети за погодженнями цілу низку рішень. Це більше таке, як ексклюзивне рішення. Але ще раз повторю, це було актуально для них. Для неї і для громадянина Польщі це не складало проблемою, тому що радше поїхати, краще поїхати в Європу, так,
побути якийсь час і вернутися з вересня в один з кращих університетів, яким є наш національний університет, аніж терміново кудись переводитися, робити те трансферування в університет, який бере серед року. Так, університет, ну скажу, як є, з не таким, скажімо, високим статусом. Це, як правило, університети, які мають недобір, потребують студентів і так далі. Хоча не завжди є, звісно, виключення, але як правило. Тому, відповідно, набагато краще, та й потім і дешевше, бо треба ще відпрацьовувати академічну різницю, поновлятися в рідному університеті. Тому для неї цей вихід був. Тобто, думаєте, студентка точно знала про те, що є варіанти виходу з цієї ситуації, що вона не є безнадійною? Ні. Вона розуміла свою ситуацію? Так, тобто ні, я маю на увазі, не безнадійна, і так, що вона знала. Звісно, що, ще раз повторюю, це не можна говорити, що це було легко, не стресово і так далі. Але те, що вона мала вихід, на відміну від інших, навіть легший вихід студентів, це однозначно. Така ситуація. Безпосередньо такі умови, коли є три спроби здачі важливого іспиту, діють у Тернопільському медичному університеті, також в інших вишах? Так, діють і в інших вишах. Більше того, бачите, студенти, вони, звісно, звикають швидко до інновацій, які їм допомагають, і це добре, але насправді третій шанс – це взагалі-то вже як додатковий шанс, це вже просто як такий останній бонус. Направду, іспит потрібно здавати за два рази, і обидва, до речі, цей предмет, який вона здавала, вони складалися і складаються зараз у тестовій формі, і, власне, за тих два рази би мав бути результат, а вже третій іспит комісійний – це як крик відчаю, це вже як остання допомога від університету, і тому, власне, це солідний такий бонус під час складання сесії. Загалом випадки відрахування в медичному університеті трапляються часто? Часто. Ну, взагалі, медична освіта складна. Вона складна була, коли ще я вчився, вона складна зараз. Якщо ми хочемо тримати добрі рейтинги, не просто заради рейтингів, так, а заради якості освіти, то, звісно, там тут все складно. І, звісно, тут тому і багато відрахувань. Звісно, і з інших причин не бувають, але ми відраховуємо зазвичай більше сотні студентів в університеті, хоча у нас студентів багато, іноземних, маю на увазі. Ми маємо 2364, от я останній рахував, найбільша цифра за останні місяці, тобто більше 2300 іноземних громадян з 50 країн світу. Це дуже, дуже багато студентів, і, звісно, і відсоток відрахування великий. Але хочу зазначити, що якщо система досить навчання строга, дисциплінує студентів, і є високі вимоги, то потім це їм дає користь. Яку? Їх дуже мало відраховується на кроці. Оце ліцензійний спецкрок, який є на шостому курсі. До речі, ось чому такі великі вимоги взагалі на шостому курсі. Дехто дивується, каже, чому відрахування на випускному курсі? Для чого це? Uh-huh. А тому якраз, що там під час цього курсу ми в медичній освіті, на відміну від інших університетів, в медичних університетах робимо, по суті, підсумковий аналіз. І часто, на жаль, треба відраховувати і на шостому курсі, звісно, з правом поновлення. Але ще раз кажу, на шостому є і оце ліцензійний іспит. Тобто, якщо вимоги до навчання високі, якщо студент багато приділяє зусиль упродовж тих 6 років, йому і легше здавати ліцензійний іспит. Ми є рекордсмени в Україні, без перебільшення, вже впродовж останніх років ми найменше відраховуємо за крок. Найменше. Таким чином, у нас більш строгіші підходи, рівень відрахування десь такий самий, як в інших університетах, ну, може там місцями трошечки вищий в деякі роки, але значно менше відраховується випускників, до речі, на третьому курсі студентів, коли крок один є, у зв'язку з нескладанням ліцензійного іспиту. Тому тут є і плюс навіть такого підходу, ну, скажімо, з високою організованістю, з високими вимогами. Студенти-іноземці медичного університету влаштували протестну акцію з вимогами полегшення навчання. Дивимося сюжет моєї колеги Діани Ярошенко. Це головний корпус Тернопільського медичного університету. Тут на факультеті іноземних студентів навчалась студентка Бадмус Рафіат. Їй було 24 роки, вона навчалась на 6-му курсі. Бадмус мали відрахувати з університету за те, що 15 січня вона не склала іспит з педіатрії, розповів студент з Гани Еммануель Турксон. Якщо поглянути на факти, хтось на 6-му курсі за 3 місяці до випуску дізнається, що виключений з університету і не може нічого з цим зробити. Людина мусить повертатися додому. Ми всі знаємо, що якщо виключать з університету, візу відмінять. Ми мусимо їхати додому, і більшість з нас не має шансу повернутися назад в цю країну, бо отримати візу знову дуже важко. І повертатися назад на перший курс, ти вчився тут 6 років, це дуже важко прийняти. На факультеті оголосили день жалоби, розповів декан факультету іноземних студентів Петро Сельський. Також він повідомив, що 17 січня о 12:30 студенти-іноземці зустрілися з ним та ректором медичного університету Михайлом Кордою.
Еммануель Турксон розповів, що вимагали тоді студенти. На протесті ми знали, що університет має свої стандарти. Ми розуміємо, що їх не можна порушувати. Але ми розуміємо, що стандарти мають бути не в форматі погроз. Повідомлення від іноземних студентів полягало в тому, що, що б ми не робили, ми почуваємося під тиском. Ми хочемо вчитися в комфортабельному середовищі. Отже, студент іноземний говорить про тиски, про умови навчання, як можете охарактеризувати? Знаєте, тут декану потрібно себе відчувати, ти мусиш так себе відчувати, як між двох вогнів. Uh-huh. Тому що, як я вже сказав, якщо ми застосовуємо підхід дуже ретельний щодо навчання, якщо ми піднімаємо планку, якщо ми намагаємося робити все, щоб в нас випускалися добрі лікарі, ми мало того, що рятуємо майбутніх пацієнтів від ускладнень і від загрози для їхнього життя, ми ще, як я перед тим зазначив, зменшуємо відсоток відрахованих на кроці і взагалі випускаємо для країн тих, з яких до нас приїжджають студенти, добрих лікарів. Я думаю, не хоче ні одна країна, чи то Нігерія, чи Гана, чи будь-яка інша країна Європи, щоб туди приїжджали погані лікарі. Але з другої сторони, це, звісно, емоційно сприймається студентами важко. Якщо ж я хочу емоційно зробити все найкращим чином, то я тоді вимушено знижую вимоги, бо як інакше студентам? Відповідно, виходить так, що певне йде протиріччя. І, в принципі, деканат мусить балансувати між тим протиріччям. Чи завжди між тими двома крайніми позиціями? Чи завжди вдається це ідеально робити? Ні. Робота в деканаті надзвичайно емоційна, надзвичайно складна. І інколи десь ти ближче до тої сторони, а потім розумієш, що треба більше до тої сторони, але ми намагаємося, наскільки це можливо, при нашій завантаженості, при тій кількості студентів, бути максимально толерантними. Але кажу ще раз, я розумію абсолютно студентів, тому що коли стається трагедія, коли стається біда, коли така емоційна реакція, абсолютно зрозуміло, що вони дають свої вимоги, абсолютно зрозуміло, що вони питають чому, абсолютно зрозуміло, що вони питають, як з того вийти, чи це правильно. Чи взагалі, як далі, чи було все правильно до того, і хто, як не є, такою кінцевою точкою всього цього ланцюжка, про який розказую, як не декан, так? То зрозуміло, що претензії до мене, як до керівника, як і до будь-якого очільника, і зрозуміло, що я мушу на них відповідати, зрозуміло, що вся адміністрація, власне, працює над тим, як би зреагувати на абсолютно логічні, правильні рекомендації, навпаки, пояснити студентам, що дещо треба дотримуватися, дещо треба дотримуватися далі, навіть якщо це складно. Мені підказує, до нас телефонує глядач. Доброго вечора, можете поставити запитання. Добрий вечір, в мене є питання до пана Петра. Угу. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, мені, чому ви не відраховуєте студентів після курсу з першого, а на шостім курсі? Дякую. Я вже перед тим пояснював пані Людмилі, що вам повторюю, що це особливість медичної освіти. У нас відрахувань йде багато і на першому, і на другому, і багато на третьому курсі, і на інших курсах. Це не означає, що ми на тих курсах не відраховуємо. Навпаки, на шостому найменше ми відраховуємо. Але на шостому все рівно інколи приходиться відраховувати. Це особливість медичної освіти, як я тільки що пояснював, пов'язана вона саме з тим, що на шостому курсі в нас йде підсумкові, тільки на шостому, комплексний аналіз навчання, є специфіки екзамену на шостому курсі, є певна складність саме на шостому курсі, і врешті-решт на шостому курсі йде підготовка до складання крок 2. Тому так чи інакше, на шостому курсі з тої чи іншої причини бувають відрахування. Звісно, ми намагаємося, щоб їх було небагато, але такі випадки трапляються. І ще раз кажу, не дивуйтеся, це медична освіта всіх медичних університетів. Таке є. Правда, з правом поновлення, звісно, не на зовсім. Також серед вимог студентів було полегшення навчання. Чи можливо це? Взагалі, студентам, як на мене, має бути діалог. І це крик їхньої душі. Я плачу разом з ними, вони мають до мене претензії, вони в якійсь мірі свої емоції викидають на мене, і це мені важко, неприємно, але зрозуміло. Чому? Тому що вони хочуть якогось виходу, вони хочуть якихось змін, і завжди до студентів треба прислухатися. Я сам свій час, коли був молодий студент, брав участь у протестних акціях студентських, розумію, що таке студентський запал, що таке ця студентська буря, особливо, коли вони мають якісь справедливі вимоги. І ми однозначно намагаємося реагувати, однозначно намагаємося
щось з тим робити, тому що завжди вимоги, які є від студентів, їх рекомендації, їх пропозиції, вони завжди є корисні, завжди є ті, які треба приймати до дії. Є такі, які можуть бути видозмінені і прийняті, є такі, які неприйнятні, тому що є система освіти, є стандарти та врешті є законодавство. Тому ми намагаємося врахувати ці особливості. До речі, ще одне скажу дуже важливе, що мало того, ми от зараз намагаємося ще сприяти дуже активному розслідуванню, тому що це надзвичайно важливо, щоб студенти брали участь в активному розслідуванні. Я так зробив зараз, що я спеціально як декан знаходжуся у ці дні більше осторонь, як в стороні від студентського середовища, спеціально, щоб не було жодного пресу адміністративного, і щоб вони могли ефективно співпрацювати з слідством і взагалі розібратися в цій ситуації. А це, звісно, буде можливо тільки, коли ми будемо мати остаточну версію. І ще одну фразу вже додам, що тому в цей час закликаю не поширювати, не розповсюджувати попередні версії. Потрібно просто дочекатися, тому що це важливо. Це, по-перше, світла пам'ять нашої дорогої померлої дівчини Бадмус Рафіат, повага до її родини та й до нас всіх. Тому давайте дочекаємося остаточної версії, яка нам скаже, хто винен, чому, які були чинники. Але для того ми сприяємо студентам, щоб вони співпрацювали і розбиралися, щоб йшло розслідування ефективно. Ще одне запитання маємо від глядачів. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Добрий. Алло. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо. Ага. Я слухаю. Алло, алло. Ставте, будь ласка, запитання. Алло. Ви маєте можливість зараз поставити запитання. Я хочу поставити запитання, алло. Щось зв'язком не був. Треба зрозуміти Петрові деканату, що... Ця людина, яка була виключена зараз 6-го курсу, їй можна було дати на передпідготовку, що вона підготовилася, і знову перестати екзамена. Ми так і зробили. Ми зрозуміли ваше запитання, дякуємо. Ми так і зробили, шановний глядачу, і ті, хто мене слухали перед тим, ми почули це, що ми так і зробили. Якби ми її відрахували на зовсім, це було жахливо. Взагалі, до речі, часто навіть в термінології йде деяка плутанина, от коли ми використовуємо це англійське слово expulsion. Я був дуже здивований, коли я читав неприємні відгуки в інтернеті, коли я намагався якось пояснити, що це сталася біда, але ми робили все за законом і так далі. А виявилося, що часто за кордоном, от, до речі, наші глядачі так само вітчизняний, розуміють, що відрахування це назовсім, це кінець, це все. Таке відбувається тільки за якісь грубі моральні порушення. Коли питання йдуть з навчальним процесом, ми завжди, я підкреслюю, завжди в Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Яковича Горбачевського завжди даємо повторний шанс. Більше того, ми даємо можливість повторити курс. До речі, на молодших курсах там взагалі простіше, тому що у нас є ще й зимовий набір. Тобто мається на увазі, якщо студент відраховується в осінню сесію, він відразу може поновлятися, навіть не виїжджаючи з країни, не роблячи ніяких інших кроків, а поновлятися на семестр раніше. І така можливість є. Але на старших курсах трошечки складніша ситуація, тому що нема набору оцього, як ми його називаємо тепер весняний чи зимовий, тому що ми двічі ж набираємо студентів. Тим не менше, таке поняття як повторне навчання, чи семестр, чи рік, воно обов'язково. Чи є можливість психологічної допомоги для студента-іноземця? Звісно, що є, і це надзвичайно важлива річ. Причому допомога може надаватися анонімно. Вона взагалі діє дуже добре оснащена, як на мене, комфортно мається на увазі, з висококваліфікованим персоналом, центр психологічної допомоги, надання такої допомоги. І, звісно, це пропонується студентам. І на завершення нашого ефіру розкажіть загалом, скільки студентів-іноземців навчаються в медичному виші, з яких країн вони приїжджають? Угу. Ну, як я вже перед тим зазначив, більше 2300, от остання цифра була 2364 студенти, з більше, аніж 50 країн світу. На даний час в нас переважають біля тисячі є таких осіб студенти з Індії, а далі дуже студенти з різних країн Африки, зокрема Нігерія, з якої була наша дорогоцінна Рафіат. І так само з Гани багато студентів у нас, якщо там з Нігерії більше 400, з Гани більше 200, то, наприклад, поляків у нас є біля 200. До речі, що свідчить про те, що є і громадян багато з країн Євросоюзу. Ну і інші країни. Саме цікаво, що в нашому університеті ми в тому плані дуже унікальні, тому що окрім африканців, окрім нігерійців, власне, в нас навчається дуже багато студентів з Європи.
Це дуже цікаво. В нас багато навчають студентів з Америки, особливо на медсестринській освіті. Їх десь кількість, число сягає біля 30%, тобто біля третини. Такого немає в жодному університеті. Це свідчить про те, що він має досить високі стандарти і добрий авторитет, і високий рівень підготовки. Але, звісно, все це не поправить втрату, яку ми маємо. І наша дорогоцінна Бадмус Рафіат, вона пішла з життя молодою, це дуже непоправна втрата. І тому ще раз співчуття всім, кому вона дорога, це ми всі, знаєш, колектив. Чи є проблеми з розумінням, з комунікацією, зокрема, представникам якихось конкретних країн, чи безпосередньо однакове спілкування з усіма? Я б насмілився сказати, що однакове, тому що всі наші країни, перше, мають свій національне земляцтво, ми з ними в постійному контакті. Є менші групи, які не мають такого повноцінного земляцтва, ми це називаємо земляцтво, це така їх організована група цих студентів національна. Вони мають групи національні, які також мають своїх лідерів. Само собою, є комунікації і через самоврядування студентське. Вони входять в наш студентський парламент університету. У нас є рада земляцтв, у нас входять іноземці в нашу вчену раду. Тобто різні комунікації від самоврядування до адміністрування, вони присутні. І я переконаний, що контакт з всіма національними групами, він є. Безпосередньо ось ці ситуації, які виникли з протестними акціями, чи вдається їх зараз налагоджувати? Насмілюсь сказати, що так. Ще раз кажу, я абсолютно розумію студентів, тому що вони виявляють свої почуття таким чином, і не просто почуття, вони мають конкретні пропозиції. Тому ми з ними в постійному діалозі. На даний час я переконаний, що знайдені порозуміння, були не одне спілкування і робочі зустрічі з ректором. Є певні компромісні рішення, є цікаві пропозиції для розвитку університету, для розвитку тих же самих наших земляцтв. І я сподіваюся, що надалі ми будемо розвиватися, дякуючи такому діалогу. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Я нагадаю, що ми спілкувалися з деканом факультету іноземних студентів Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського Петром Сельським. До зустрічі в ефірі.